Ліфт у цьому будинку по вулиці Широкій, 94, не працював півтора місяці, розповідає мешканець Богдан Чорній. Як працював? Рілками рвав з місця, так було, і був, застрягав в тім. Бувало різне, а потім як зупинився вже, зупинили, все, аварійні став, і чекали півтора місяця. Ну, старші люди вже такі, які на пенсії є, такі, що з паличкою, то їм дуже важко, вони живуть на сьомім і на восьмих поверхах вірші, тим дуже важко буде. Ну, але Богу дякувати, ліфт зробили. Не працював ліфт через зламану лебідку. Тепер замінили не лише її, але й усі основні вузли, які забезпечують роботу ліфта. Лебідку, канати, обмежувач швидкості. Він цей обмежувач спрацьовує, коли ліфт перевищує свою швидкість там на 10%, то він спрацьовує, ну, він різко зупиняє ліфт. Андрій Дощак, головний інженер комунального підприємства «Львівсвітло», розповідає, нове обладнання є антивандальне. Вони йдуть з боків, ці катушки тут з боку йдуть, а стара система катушок, що тут такий баняк великий йшов, такий, блін, знімав, до 2 хвилин роботи катушки не було. Тобто тут вже буде зараз вже набагато краще. Також тут оновили кабіну ліфта. А ось так виглядає ліфт у тому ж будинку у сусідньому під'їзді. Голова ОСББ Оксана Павлова розповідає, цей ліфт теж періодично ламається. Масло з мотора капає в ліфтову кабіну, тобто вже настільки погана ситуація. Ліфти періодично не працюють, безліч звернень на гарячу лінію в зв'язку з тим. У залізничному районі 22 ліфти потребують капітального ремонту або заміни, розповів заступник голови залізничної районної адміністрації Ігор Герич. Є будинки, які вже, скажімо, забудови 60-70-х років, вони вже, ще раз повторюся, вичерпали свій ресурс. Найгірші, які з них є, є приписи охорони праці, і ми зараз робимо модернізацію тих ліфтів, повну заміну. В цьому році ми вже закінчили 4 ліфта, плюс 4 ліфта ремонтувало «Львівсвітло», і ще в плані один ліфт до закінчення року. По місту, я вам скажу так, ну, напевно, 80% жахливих ліфтів, які вичерпали свій термін експлуатації, які потребують капремонту і, ну, в кращому випадку замін, бо капремонт дозволяє продовжити експлуатацію ліфта на 2 роки, а заміна на 25 років або модернізація на 18 років. Ольга Дейнека, Роман Гуть, ЮА Львів.